У серпні Старокостянтинівський акумуляторний завод відчинив свої двері для міських обранців, аби ті на власні очі ознайомились із роботою підприємства. Усе б нічого, якби не раптова знахідка депутатів. Можемо спостерігати, як з будівлі заводу йде дим, як з будівлі проведений шланг. І відповідно можете представити собі, якими темпами тече вода. Був трактор, який розрив ту канаву, куди, я так думаю, півроку, а то може більше зливалася та грязна вода з свинцем і з кислотами. І нас не допускали, хотіли приховати ці порушення. Аби з'ясувати, що ж то за рідина витікає за межі підприємства, працівники Державної екологічної інспекції в області зробили заміри та провели лабораторні дослідження. Результати виявились вражаючими. Під час проведення перевірки було виявлено, що фактично скид здійснювався з цеху на земельну ділянку, на рельєф земельної ділянки, що прямо заборонено чинним законодавством. Значить, в зв'язку з цим працівниками лабораторії були відібрані проби і відповідно проведено дослідження, інструментальне лабораторне дослідження земельних ресурсів. Значить, основний показник, і про що ми тут сьогодні говоримо, це дійсно перевищення по свинцю у 166 разів. Відтак депутати Старокостянтинівської міськради ініціювали скликання двох позачергових сесій. Головне питання – екологічна безпека діяльності акумуляторного заводу. Перше порушення, це яке було виявлено, це щодо здійснення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Значить, це котел, побутовий котел, в якому дійсно було поміряно перевищення було по спеціальним частинам. За словами Олега Даценка, за проектом будівництва заводу на підприємстві мають бути локальні передочисні споруди, котрі фільтрують вміст шкідливих речовин перед скидом у каналізацію міста. Та депутати міськради запевняють, ці споруди міфічні. Двох очисних споруд немає. Немає. Нічого немає практично. Завод працює. Та мені байдуже, чи один акумулятор, чи тисячу акумуляторів випускає. Мені головне, щоб були очисні споруди для води і для повітря. Байдуже, скільки акумуляторів. Натомість директор Старокостянтинівського підприємства Олександр Душенко переконаний, міські обранці згущують фарби. Є перевищення, але перевищення чого? Фонових концентрацій. Гранично допустимої концентрації свинця в землі не встановлені. Це не значить, що їх не повинно бути, не повинно бути нульовою. І при цьому ці аналізи відбирались з площі, при присутності депутатів, з площі 210 квадратних метрів. Тому не потрібно, я попрошу, не наводити страху і не розказувати якоїсь екологічної катастрофи. Та депутати і громадськість категоричні, а градоначальника міста звинувачують у бездіяльності. Винуватця ви не бачите? От винуватець перед вами сидить. От винуватець перед вами сидить. І кажіть правду. Ті громадські слухання – це був фарс, який зібрали всіх, те саме і так далі. От винуватець. Тому що якби не він, то б не було цього акумуляторного заводу. Після 5 годин перепалок, балагану та звинувачень, а саме стільки тривало це обговорення, не було прийнято жодного рішення. Мер міста запевнив, юристи міськради проаналізували депутатські проекти вирішення проблеми, які виносились на сесію. Їхній вердикт – ці документи суперечать природоохоронному законодавству та перевищують повноваження органу місцевого самоврядування. Якщо там будуть порушення, буде невиконання, я буду з тими, хто буде стояти на теренах законності, екологічної безпеки міста і іншого. Но діяти порушення законів я не буду. Так як сказав, не буду ставити закони, товариш, проекти рішень, які порушують закон. Уже через декілька днів працівники екологічної інспекції знову проведуть відповідні заміри щодо забруднення навколишнього середовища. Запевняють, якщо підприємство до цього часу не усуне усі порушення, буде вирішуватись питання щодо скасування дозволу на спецводокористування.